Зустріч нормандської четвірки почалася у Парижі. Перші двосторонні розмови вже тривають в Єлисейському палаці. Тіла ще двох жертв одеської пожежі виявили рятувальники. Пошуки тривають. І місто, що замерзає, так і не отримує тепла. Чергова біда у Світловодську та інші важливі події дня, що минає. Оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, у Парижі розпочався саміт нормандської четвірки. Президенти України та Росії вирішують долю Донбасу за посередництвом лідерів Франції та Німеччини. Що відомо на дану хвилину, розкаже Олена Абрамович. Вона у Парижі. Володимир Зеленський прибув на місце зустрічі вчасно, 14:55 за Парижем. За 10 хвилин до нього приїхала Ангела Меркель, і останнім за диво невеликим відривом, зважаючи на попередній досвід, прибув і Путін. Перша робоча година – двосторонні зустрічі Зеленського з Макроном, і потім Меркель, і відповідно Путіна почергово з Меркель та Макроном. Далі розмова уже четвіркою. Передбачили для неї 3 години. Опісля має відбутися спільна прес-конференція лідерів за результатами зустрічі. І цим усе не закінчиться. Після зустрічі у нормандському форматі 4 лідерів президент України Володимир Зеленський проведе двосторонню зустріч з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Щодо делегації, знаю, що є питання щодо газу і так далі. У складі делегації є пан Оржель та пан Вітренко. При потребі вони будуть приймати участь у обговоренні питань газу і інших питань, які стосуються них. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментували. Тим часом певні заяви пролунали у Брюсселі. Зокрема, висловився новий очільник європейської дипломатії Жозеф Борель, окресливши цю зустріч як черговий, проте навряд чи завершальний мирний крок. Ми сподіваємося, що на цій зустрічі зможемо продовжити працювати та рухатися до мирного та стабільного рішення стосовно українського конфлікту. Це є одним із найважливіших пріоритетів, які ми маємо розв'язати в Євросоюзі. Пролунав сигнал від генсека НАТО, який у чергове наголосив, що Росія не є ворогом Європи чи країн Альянсу. Ми не створюємо список ворогів, ми не визначаємо Росію як ворога. Що ми бачимо, то це те, що є самовпевнена Росія, яка застосувала військову силу проти сусіда – України. На необхідності діалогу з Кремлем нещодавно наголошував і французький президент. Які це матиме результати, учасники нормандської четвірки мають відзвітувати о 20-й за Києвом. З Парижа Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Олена Абрамович, нагадаю, зараз, просто зараз стежить за подіями нормандського саміту у Парижі. І давайте пригадаємо, що зустріч почалася о 17-й за київським часом, тобто минуло буквально 45 хвилин. Перший підхід до преси учасників саміту заплановано на 19-ту годину 45 хвилин за київським часом. Тож, більше деталей, вочевидь, уже у випуску подробиць. Це буде рівно о 20-й в ефірі. То що ми знаємо про саміт на тепер? Нагадаємо. Ну, по-перше, остання на сьогоднішній, до сьогоднішньої зустрічі у нормандському форматі відбулася аж у жовтні 16-го року, ще в Берліні. По-друге, повторюю, після саміту вже підтверджена зустріч президента Зеленського з Путіним. Припускають, що темою може стати транзит газу, в тому числі. Принаймні відомо, що в складі московської делегації глава «Газпрому» та міністр енергетики тамтешньої. А до складу офіційної делегації України на зустріч у нормандському форматі увійшли міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, глава Служби безпеки Іван Баканов та головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак у якості радників. Ну і також відомо, що перед прибуттям учасників саміту до призначеного для преси входу у палац Єлисейський намагалися прорватися представниці руху «Фемен». Із вигуками «Стоп Путінс Ворс», «Зупиніть путінські війни». На одній із активісток були намальовані прапори України, Грузії та Сирії. Протестувальниць затримали жандарми. Ну, а масштабні, втім, мирні акції протесту відбулися протягом вихідних у Білорусі. Там мітингували проти інтеграції з Росією. Протестувальники шикувалися в живі ланцюги, маршували вулицями та стояли на площах. На мітингах виступали опозиціонери та громадські діячі. Суспільний спротив викликало рішення президента Лукашенка поглибити інтеграцію Білорусі з РФ.
Таке поглиблення передбачає створення спільного уряду та єдиного економічного простору. І якраз протягом вихідних дорожню карту з виконання запланованого очільники Білорусі та Росії обговорювали у Сочі в закритому режимі. Ну, наступну акцію протесту активісти у Білорусі планують якраз на 20 грудня, коли відбудеться черговий етап переговорів. Справу про борг Януковича знову розглядають у Високому суді Лондона. Йдеться про судову тяганину стосовно кредиту на 3 мільярди доларів, про які 13-го року домовилися тодішній президент Янукович та Путін. Москва вимагає повернути гроші, але суд попередньої інстанції визначив позов РФ як політично вмотивований. Росія подала на це рішення апеляцію. Своє слово Феміда має сказати у четвер. На сході України загинув сержант Дмитро Темний. Він служив у 72-й бригаді чорних запорожців, був родом із Черкас, про це повідомили у командуванні бригади. Боєць зазнав смертельного поранення під час ворожого обстрілу 2 дні тому. За минулу добу взагалі втрат у лавах армійців не зафіксовано. На фронті 7 ворожих обстрілів. Російські найманці вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. І сьогодні зранку вогневої активності ворог не проявляв, так повідомили у штабі. В Одесі з-під завалів згорілого коледжу правоохоронці продовжують діставати тіла людей. Сьогодні знайшли ще 2 загиблих, тож кількість жертв пожежі збільшилася до 12. Пошукова операція триває, адже зниклими досі вважають 4 осіб. У лікарнях залишаються 9 постраждалих. Це студенти, працівники коледжу та співробітники служби з надзвичайних ситуацій. Раніше прем'єр Олексій Гончарук доручив звільнити з посад начальника управління служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області та керівника обласного департаменту освіти. Ну, а ще за дорученням президента уряд до 10 січня проведе перевірку систем протипожежної безпеки всіх українських навчальних закладів, а ще лікарень та торговельних центрів. Сьогодні відбулася церемонія прощання з рятувальником ДСНС Сергієм Шатохіним. Під час гасіння пожежі, рятуючи людей, він був тяжко поранений і за кілька днів помер у лікарні. Шатохіну було 43 роки. Віддати данину пам'яті герою прийшло кілька сотень людей, колеги Сергія та вдячні одесити. Ми його будемо завжди пам'ятати, будемо за ним скрабити. У чоловіка залишилось 3 дитини, які теж його будуть пам'ятати, які його чекали. Всього визову останнього, він не повернувся. Ідемо далі. Багатостраждальний Світловодськ на Кіровоградщині так і не отримав тепла. Ми регулярно розповідаємо про долю 40-тисячного міста, де понад 100 багатоповерхівок, дитячі садки та школи продовжують на сьогодні обігріватися лише палкими заявами чиновників. Людям обіцяли тепло спочатку до 27 листопада, тоді до 5 грудня, потім ось-ось уже, а тепер цими вихідними через масштабний прорив зупинилися найбільша місцева котельня. А енергія утворюється внаслідок яких реакцій? Розщеплення, так? Розщеплення речовин. У верхньому одязі з обігрівачем навчаються старшокласники 10-ї школи. Опановують матеріал, який мали посвоїти ще після осінніх канікул, але через проблеми з опаленням діти більше місяця сиділи вдома. Значить, тут енергії немає, у нас батареї зовсім холодні, тому що наша котельня знову зупинилася і не працює. У нас в класі тепло завдяки тому, що світить сонечко через вікна. Включаємо обігрівачі і тому в такому разі можемо проводити уроки. Приватна компанія «Світловодськ Побут» обіцяла відновити теплопостачання по всьому місту ще 5 грудня. Щоправда, з 8 міських шкіл холодно нині щонайменше у 4. І після чергового пориву на 3-й котельні управління освіти відновило навчання лише у випускних класах. Частково вони опановують матеріал у тих навчальних закладах, де є опалення. На подачі дома 31 градус. Як він може бути? Це на подачі дома 31, а мені, я знаю, що було на подачі взагалі на котельні 30, але ж повинна бути обратка 30. А у них на подачі обігрівачів дома 15-16. Отак і живемо. Через аварію на 3-й котельні без обігріву залишились більше 100 багатоквартирних будинків. Де стався цей порив і коли його ліквідують, у Світловодськ побуті чітко сказати нам не змогли. Директор виїхав разом із аварійною бригадою на роботи. Так, а порив стався з суботи на неділю. Тільки поїхали.
На всі ж вихідні. Так, надзвичайна ситуація. Без коментарів. Я угорщуся. Не знають і в міськраді, коли ситуація зміниться на краще. Причина пориву, кажуть чиновники, зношеність мережі. В її реконструкцію світловоськ побут не вклав ні копійки. Зараз у місті із 5 котелень повноцінно працюють 3. Та й вони будь-якої миті можуть зупинитися. Під'їжджають інвестори на наше запрошення щодо встановлення модульних котелень на мікрорайони, на заклади соціальної сфери, на медичні заклади. Вже ми починаємо цей процес. Нарешті запізненням, але він хоч починається. Тим часом мешканці Світловоська масово пишуть заяви на відключення від централізованого теплопостачання. Люди хочуть перейти на автономне опалення. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Кіровоградська область. Далі продовжуємо тему ремонту. Експеримент у царині інфраструктурного будівництва провалився у болотисті ґрунти на Закарпатті. Село Лохове, це реальна назва, розташоване неподалік Мукачева. Воно давно потребувало ремонту дороги. Для цього місцеві чиновники винайняли закордонних підрядників, які ще й будували шлях за визнаною в світі технологією. Але саме в Лоховому щось пішло не так. Докладніше, мої колеги. Майже півкілометра болота. Ані пройти, ані проїхати. Такою дорога в Лоховому стала після ремонту. Від бездоріжжя селян рятували австрійці. Ремонтували дорогу за новітньою технологією з використанням глини. Пішла глина. Після глини вручну закидували вапном і потім йшли з прицупами і поливали хімію, щоб воно затвердло. І потім йшов трактор, перемалачував все. І щоб була така сума. І каток пішов. Ну, не вийшло їм. Хотіли добре, а вийшло як є. Підрядник дає 10 років гарантії на свій ремонт. А канадську технологію, за якою працює, широко використовують в усьому світі. Та на Закарпатті, певно, щось пішло не так. Я не знаю, як я машину буду відмивати. Вона вся в болоті наліпла. Повний двор болота. Колеса така красива, я їжу в горі. За роботою майстрів спостерігало все село. Люди кажуть, навіть допомагали підрядникові. Однак, коли пішов дощ, працівники не вийшли на роботу. А 14 дворів на цій вулиці залишилися відірваними від цивілізації. Почистили, розгорняли, насипали глину і кажуть, що це буде порядок. Дощ пішов і через ворота. Кажуть, що на ноги, на машинах не ходять, машини лишають. У Мукачівській районній раді, на балансі якої дорога, запевняють, усе під контролем. За експеримент влада не платила жодної копійки. Проблеми наразі зумовлені погодою і обіцяють шлях усе-таки полагодити. Ну, якби було два дні сухо, цей кусочок дороги 250 метрів, вони б завершили. Ну, якщо буде відлига, ми цей ґрунт зберемо і навесні спробуємо все-таки завершити кусочок цей невеличкий, щоб, ну, хочемо убедитися, спрацює тут у нас на Закарпатті ця технологія. Ремонт за канадською технологією планували зробити на 6-кілометровому відрізку. Однак завершать його вже наступного року. А тим часом жителям Лохового доведеться долати наслідки глиняного експерименту. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. У Запоріжжі біля території обласної лікарні виявили звалище кісток великої рогатої худоби. Відео одразу потрапило в інтернет. За даними Держпродспоживслужби, невідомі привезли та скинули у лісосмузі близько 2 тонн відходів, які зазвичай мають бути утилізовані на спеціалізованих підприємствах. Аби уникнути поширення можливої інфекції, чиновники Держпродспоживслужби вирішили знищити кістки на місці, вирили яму, ну, напевно, купали її не чиновники, і спалили небезпечні рештки. Хто і звідки привіз їх рештки туди, наразі з'ясовують у поліції. Дані продукти побічного походження, тобто мають ознаки промислової та професійної обробки, тому, скоріш за все, це було здійснено якимось підприємством, яке займається переробкою м'ясної сировини. Далі про події за кордоном. Кількість загиблих у результаті виверження вулкану на острові Вайт-Айленд у Новій Зеландії зросла до 5, ще близько 20 людей травмовані, 10 вважають зниклими. Точні цифри досі з'ясовують. І, за словами поліції, шансів знайти людей живими вже не залишилося. В зоні враження перебували близько 50 людей, майже половину з них вдалося евакуювати. Нині туроператори екстрено вивозять туристів з острова.
В сусідній Австралії рятувальники борються з лісовими пожежами. Вогонь підібрався до селища Спенсер, це в штаті Новий Південний Вельс. Аби завадити переміщенню полум'я, вогнеборці провели там серію контрольованих підпалів. Це, що полум'я йшло на зустріч головній пожежі. Займання не вщухають вже другий місяць поспіль. Щонайменше троє людей загинуло. У штаті діє режим надзвичайного стану. І за прогнозами синоптиків, цього тижня в регіоні варто очікувати посилення спеки. Адже в північній півкулі зараз літо. До 17-ї зросла кількість жертв повені в Уганді. Цими вихідними через потужну зливу вода затопила там містечко Бундібуджо у західній області країни. Потоки зносили цілі будинки та прозмивали дороги. До пошукової операції, яку очолив Червоний Хрест, залучили поліцію, військових та волонтерів. Досі невідомо, скільки людей зникло. Повінь атакує цей регіон вже вдруге за два тижні. Наприкінці листопада велика вода та суви ґрунту забрали життя двох десятків людей. Сполучені Штати та Китай на крок ближче до торговельного миру. Перший етап угоди Пекін сподівається підписати якнайшвидше. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на помічника міністра торгівлі КНР. Про що саме йдеться у договорі, який закріпить першу фазу домовленостей, він не уточнив, лише зазначив, що документ має задовольняти обидві сторони. Якщо ж домовитися не вдасться, із 15 грудня США можуть запровадити нові мита на товари з Піднебесної. Торгова суперечка між США та Китаєм триває з 2018 року. Країни неодноразово накладали одна на одну штрафні мита на десятки мільярдів доларів. Юридичний комітет Конгресу Сполучених Штатів сьогодні розглядає матеріали справи так званого «Україна-гейту». Конгресмени повинні сформулювати статті звинувачення на адресу Дональда Трампа, які у кінцевому підсумку можуть загрожувати йому імпічментом. Голосування щодо цих статей може відбутися вже цього тижня, так заявив голова комітету Джеральд Надлер. А ймовірно, претензії стосуватимуться можливого зловживання владою та спроб перешкодити розслідуванню в Конгресі США. 4 роки на лаві штрафників. Всесвітня антидопінгова агенція усунула Росію від участі у міжнародних спортивних змаганнях. При цьому російським чиновникам заборонено навіть відвідувати міжнародні турніри. Виконком ВАДА схвалив санкції одноголосно. Цьому передував гучний скандал. А росіяни з відома найвищого спортивного керівництва замінювали допінг-проби своїх учасників на чисті під час зимових Олімпійських ігор у Сочі 2014 року. Поспілкувався з духами і знову йде виганяти Путіна. Якутський шаман Олександр Габишев удруге вирушив до Москви. Про це повідомило видання «Сибір Реалії». Цього разу Габишев йде у компанії з двома однодумцями та чотирма собаками. Уперше шаман рушив з Якутії до столиці РФ для проведення обряду вигнання Путіна у березні. Дорогою його затримали силовики. Порушили кримінальну справу про заклики до екстремізму і взяли підписку про невиїзд. Її термін збіг 14 жовтня. У Парижі сьогодні не лише відбувається нормандський саміт, але й страйкують працівники громадського транспорту. Виступи проти пенсійної реформи президента Еммануеля Макрона почалися ще минулого четверга. Ну а подробиці про протести у наступному матеріалі. У Парижі транспортний колапс. Не працюють більшість ліній метрополітену, зупинилися автобуси, приміські електрички та потяги. А на вулицях французької столиці довжелезні корки. У день повідомляли, що довжина заторів перевищила 600 кілометрів. Мешканці Парижа намагаються ставитися до страйкарів із розумінням. Я підтримую страйкарів, я з ними. Втім, виходить не у всіх. Ні, я цього не розумію. Працівники громадського транспорту не мають права так блокувати людей. Це неприйнятно. Ми не можемо дістатися роботи, ми втрачаємо день. Це ненормально. Звісно, люди мають право на страйк, але як нам тепер доїхати до роботи? Сьогодні це вкрай важко.
Страйкують у Франції вже п'ятий день поспіль. Протести почалися минулого четверга, який французи назвали чорним. Тоді на роботу не вийшли водії громадського транспорту, лікарі, вчителі, пожежники і авіадиспетчери. Люди вимагають від Еммануеля Макрона відмовитися від центрального пункту його політичної програми – проведення пенсійної реформи. Вона передбачає створення єдиної універсальної пенсійної системи замість наразі чинних індивідуальних для різних професійних груп. А ще у планах підвищення віку виходу на заслужений відпочинок і бальна система нарахування виплат. Я думаю, що більшість людей проти цієї системи балів від Макрона. Вона нас веде у безвихідь. Протягом кар'єри у людей підвищуються зарплати, це нормально. А після запровадження цієї системи, ми, пропрацювавши 40 років, будемо отримувати значно нижчу пенсію. Це несправедливо. Влада Франції вже заявила, що не відмовиться від своїх намірів. Профспілки ж пообіцяли страйкуватимуть і далі. Вже завтра вони планують влаштувати владі чорний вівторок. Тетяна Логунова, новини, телеканал Інтер. Далі трохи святкових тем. Різдво, реставрація та рекреація. Відомий зруйнований замок Мот-Шаденьє на південному заході Франції став місцем проведення різдвяної вечірки для всіх співвласників цієї історичної споруди. Таких пайщиків тисячі. Кожен із них пожертвував свого часу певну суму на відбудову пам'ятки. Скільки інтернет-інвесторів приїздили святкувати та як надалі планують реставрувати споруду, про це розкажуть мої колеги. Занедбаний замок Мот-Шаденьє вбрали до різдвяних свят. Споруда побудована ще в 13 столітті в південно-західній Франції. Її власники запалили вогні різдвяної ялинки, оздобили все святковими стрічками і запустили в нічне небо фейерверки. Далі запланована святкова трапеза. Під час вечері обговорять, як зберегти історичну пам'ятку від подальшого руйнування. Власників замку аж 7 тисяч із понад 40 країн. У 2017 році колишній господар споруди виставив її на аукціон за 500 тисяч євро. Через жахливий стан будівлі покупця не знайшов. Тоді й вирішив перевести її в колективну власність. Щоб отримати частину замку, достатньо було інвестувати 50 євро. Охочих виявилося чимало, тож необхідну суму зібрали вже за 4 дні. Мій коханий подарував мені частину цього палацу на день народження. Тоді ми розцінювали це як пригоду. Втім, побачивши замок, відразу закохалися. Але щоб довести його до ладу, потрібно ще багато часу та грошей. Відтоді інвестори приїздять до Мот-Шаденьє і власноруч латають стіни, прибирають територію. Адже зібраних коштів ледь вистачило, щоб облаштувати декілька кімнат на першому поверсі споруди. До ремонту інвестори долучаються з різних переконань. Комусь болить за історичну пам'ятку. Ця романтична руїна має досить цікаву історію. Будівля згоріла ще в 1932 року. Відтоді ніхто нею не опікувався. І той факт, що ми її реконструюємо, мене дуже тішить, адже ми робимо це для наших нащадків. А хтось хоче втілити свою дитячу мрію. Я дуже радий бути співвласником палацу. Це моя мрія з дитинства. Мене завжди вабили замки. Аж не віриться, що можна ось так легко її придбати. За попередніми підрахунками, щоб відновити споруду до колишнього вигляду, співвласникам потрібно ще 1 мільйон євро, тож планують залучати нових інвесторів. Ірина Іванова, Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. У американському штаті Мен Санта-Клауси на лижах та сноубордах традиційно для штату Мен проїхали місцевим гірськолижним курортом. Масові благодійні спуски з гори на честь Різдва та влаштовують 20 років поспіль. Цьогоріч охочих повеселитися та зібрати кошти для нужденних прийшло майже 2,5 сотні. Виручені гроші спрямують на потреби місцевої громади. Ну і не лише у Сполучених Штатах відбувається веселощі. От, наприклад, у Миколаєві, українському Миколаєві, напередодні Дня Святого Миколая запрацювала майстерня доброго чарівника. Студенти протягом тижня щовечора збирають містян, аби власноруч підготувати ялинкові іграшки для школярів. Завершиться захід 19 грудня врученням подарунків. Як створюють новорічні прикраси, дивіться далі. Фетр, гудзики, стрічки та бажання, щоб власноруч створити для когось свято, багато не потрібно, переконані організатори майстерні Святого Миколая. Цей захід у Миколаєві влаштовують уже четвертий рік поспіль. Святий Миколай дійсно існував, він творив хороші справи. Ми хочемо розповісти дітям про цю традицію, дати зрозуміти, що добро є реально на світі, що це не вигадка така. Тобто наша ціль – це по максимуму подарувати дітям щастя і дати повірити в те, що світ не такий вже поганий.
Завітати до майстерні може кожен охочий. Волонтери збираються тут щодня. Щороку виготовляють різні іграшки, наразі фетрового Миколайчика. Федір на майстер-класі вперше завзято вирізає капелюх Святого Миколая. Що мені подобається тут робити, це робити ось такі шляпки. Допомагати. Усіх учасників поділили на команди. Кожна виготовляє свою деталь. У мене в руках Святий Миколай з фетру. Зробили його з запчастин. Тут ми можемо дивитися, як роблять очі для нього. Тут шапочки виготовляють. І потім в цьому результаті це ми все скріплюємо і отримуємо такого готового Миколайчика. За тиждень волонтери спільно з учасниками майстерні планують виготовити 2000 іграшок до Дня Святого Миколая разом із солодкими подарунками. Їх вручать першачкам та дітям з інвалідністю. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер». І на цьому наш ефірний час вичерпано. І це означає, що вже у наступному випуску, подробиць, буде рівно о 20-й. Ви дізнаєтеся більше інформації про зустріч у Парижі, нормандський саміт. Не пропустіть, подробиці о 20-й рівно. Я прощаюся з вами до завтра, до 17:40. На все добре.